Вітаю, Тарас. Це ресторан «Дубки», власне, в районі Сирець. І хочу сказати, що це кафе було недіюче. І, власне, тут під час пожежі людей не було, навіть власників абсолютно нікого, тому жертв немає. Власне, інформація про пожежу з'явилась близько 10-ї ранку. За півгодини рятувальникам вдалося приїхати і локалізувати пожежу. І ще 15 хвилин їм знадобилося для того, щоб її ліквідувати повністю. Щодо того, яка ж частина, власне, постраждала, то це кафе таке двоповерхове, власне, оце задня частина її вигоріла майже вщент. Ось близько 50 квадратних метрів була площа загоряння. Хочу сказати, що насправді з причин, то поліція не спішить їх називати, бо на місці працює досі навіть слідчо-оперативна група, яка буде дізнаватися усі деталі. І тому ймовірний варіант підпалу тут відразу відкидають, оскільки кафе було недіюче і людей не було. Ось. Але що ж насправді стало причиною, буде ще поліція встановлювати. Хочу сказати, що рятувальники, попри те, що, ось я казала, ліквідували пожежу вже близько години, вони все одно до останньої хвилини були тут, бо раптом що, ось, і були, можна так сказати, слідкували за цією подією, ось, і буквально кілька хвилин тому поїхали. Досі бачу, що та ось тут стоїть поліція, слідчо-оперативна група там на місці працює, ось, і, мабуть, це таке от щастя було, що не було, власне, всередині людей, а лише, що поруч проходили перехожі, власне, зафільмували, зафотографували і досить оперативно повідомили ДСНС, і вони ось так от швидко приїхали, і їм вдалося врятувати хоча б якусь частину цього кафе. Така у мене поки що інформація. Тарасе, передаю тобі слово. Дякуємо, Ніно. Ну, насправді, це дійсно легендарне кафе «Дубки», але... Ресторан це «Дубки». Чекай, от якраз те, що горіло, це маленьке кафе, яке при дорозі знаходиться. Кафе. Так, а сам ресторан «Дубки», він знаходиться трошки вище, там, на горбі. От де багаті люди гуляють. Не знаю, зараз, насправді, чи він зараз працює в умовах карантину, але... Працює. Ну, напевно, сам ресторан. Але кафе дійсно не працює вже давно, але всі його знають саме по цій трикутній будівлі. Там гуляли свого часу всі в «Дубках», таке найелітніше місце, там бандити часто ж... Ну, це в 90-ті, так, було дуже відоме місце. «Дубки» — це було відоме місце, таке, як називається...